У Дніпрі затримали громадянина Туреччини, який для співвітчизників організовував секс-тури до України. Спритник у 40 років. Протягом тривалого часу він вербував неповнолітніх українок для занять проституцією з іноземцями. Для оргій орендувався престижний будинок, до якого на вихідні дні приїжджали заможні секс-туристи. Під час спецоперації оперативники затримали 3 клієнтів та 4 повій, 3 з них – неповнолітні. На рабинь кохання склали адмінпротоколи зі штрафами, а от організатору полунички тепер загрожує до 12 років тюрми.